Це перші про головне коментарі на телеканалі ЗІК, головному каналі Росія 2. Країна, Лейла Мамедова, Юрій Калініч. Ми з вами до 9 години. Представимо наших гостей відразу. Це народні депутати України Семен Семенченко, представник самопомочі у Верховній Раді, а також Юрій Дерев'янко, позафракційний народний депутат. Наші вітання. І відразу означу тему, яку ми сьогодні будемо з вами обговорювати, це справа представника опозиційного блоку Вадима Новинського. Сьогодні вже був регламентний комітет з приводу того, чи рекомендувати до розгляду питання про зняття з нього депутатської недоторканності і відповідно дозволу на притягнення його до певної відповідальності. І коротко давайте нагадаємо про справу, що власне йому закидує Генеральна прокуратура. Це перевищення влади та скоєння злочинів спільно з Віктором Януковичем і правоохоронцями Києва при незаконному позбавленні волі архієпископа Олександра Драбинка, коли той був помічником нині покійного предстоятеля ОПЦ Володимира Сабодана. Я пропоную в продовженні нашої розмови послухати, що заявив сам Вадим Новинський от перед засіданням регламентного комітету Верховної Ради України. Это первое. Давление на оппозицию. Это политически мотивированное дело. Ничего другого сказать нельзя. Второе. Экономическая подоплека есть. Еще ко мне не приходили, но я думаю, что придут. Задать какие-то вопросы, чтобы я как-то был к этим вопросам достаточно лоялен. Вот второй момент. И третий момент, скрытый, но он, если это дело дойдет до суда, это дело бросает тень на церковь. Хотя церковь поругаема не бывает, как Господь поругаем не бывает. И все люди, кто пытаются это сделать, эта клевета пойдет на них голову, на их голову обязательно. Вадим Новинський згадав, бачите, економічні такі ознаки політичні, але ще й згадав релігіозні аспекти. Зараз про це все будемо говорити. Єдине, нагадую ще раз, регламентний комітет Верховної Ради переніс таке винесене рішення щодо висновку про надання згоди на притягнення Новинського до кримінальної відповідальності. Панове, про це хотілося б говорити з вами сьогодні. Пане Семене, а що ви вбачаєте? Чого більше все-таки поки що в справі? Ми бачимо от на екранах наших справа поки що без номера щодо на сьогоднішній день пана Новинського. Тоді від вас, що ви більше вбачаєте політичних ознак, економічних, ми те чули від самого пана Новинського, чи все-таки є реальна справа, яку треба розслідувати і винести певні рішення? Прошу. Я думаю, що більше піар признаків, тому що за два роки ні одного реального діла, закінчившогося посадкою кого-то із соратників Януковича, не було. От, говорять в парламенті, потрібно фінансувати воєнний бюджет, прийміть закон про спецконфіскацію. Но почему же за два года нет приговора по Януковичу? Неужели разворовывание средств, разваливание армии, государственная измена? Всего этого нет. Я не верю в это. То, что сейчас пытаются все свести к похищению епископа, я думаю, что это, скорее всего, развалится. Потому что власть и так называемая оппозиция, у них есть негласный договор о ненападении. То есть мы не трогаем вас, вы не трогаете нас. Да ничему заявляются подобные справы? А нужно показать, что прокуратура работает. Угу. Тот же Егор Соболев недавно начал сбор подписей за отставку генерального прокурора. Тут же появилось два дела. Первое, якобы там по земле в отношении Садового. И второе, вот Новинский. Но совсем недавно был Ефремов и Медяник. Медяник, угу. Я так понимаю, уже вопросов нет. По Ефремову приговоров нет. Очень часто шутят, что как рыбалка на канале Discovery все это. Сначала ловят, потом целуют, загадывают желание и отпускают. Я думаю, что садить надо, но не только Новинского, а и тех, кто его обвиняет. За расхищение госсредств. Посмотрите только на декларации. И не только, что они внесли в декларации, а что они не внесли. Вспомните судью, которая вдруг була ограблена на 500, по-моему, тисяч доларів або на мільйон. Це буквально днями, так? І цього не було нічого декларації. Пане Семен, а те, що сьогодні Генеральна прокуратура, і, зокрема, на екранах зараз бачать наші глядачі, от фактично повністю Генеральна прокуратура запрезентувала ось такі, ну, можна сказати, інфографіку певну. Це для чого було тоді зроблено? Ну, в принципі, справа такі виходить так, що вибудовується стосовно саме релігіозного аспекту. Я абсолютно уверен, що маса є доказательств по государственной измене, по соучастию вместе с Януковичем в развязывании войны, по расхищению средств. Больше, чем достаточно. Но то, что дело начали с оттенком религиозности, дает потом оправдание прокуратуре. Смотрите, верующие Московского патриархата отбили Новинского. Смотрите, мы пытались, но для того, чтобы сохранить спокойствие в стране, чтобы план Шатун не реализовался, мы вынуждены это отвести в сторону. Но мы работали. Я думаю, что это недостойно. Посадки должны быть, но мы надеемся в основном на НАБУ и новосозданные органы, которые сейчас проверяют декларации.
Пане Юрію, також вважаєте, що ну, ось таким чином Генпрокуратура просто ну, емітує свою ефективну діяльність, порушуючи ці справи і роблячи подання до Верховної Ради з приводу притягнення до відповідальності того чи іншого народного депутата? Я вважаю, що сьогодні влада імітує бурхливу діяльність боротьби з корупцією, імітує в частині Генеральної прокуратури і стосовно цих справ гучних, про які йдеться. Чому я говорю, що це влада імітує? Тому що я маю на увазі зараз зміни до Конституції, які взагалі мали би прибрати недоторканність всіх народних депутатів. Від кого це зараз залежить? Від президента України. Тобто від правлячої коаліції, від БПП, від президента України. Це все шоу, яке ми зараз бачимо, з Новинським в тому числі, пов'язане з тим, втече, не втече, де він там зараз є, достатньо чи недостатньо якихось доказів. Пане Юрію, подивіться тому, на екран, подивіться, тому відомі зараз обличчя, виходить... хочеться, щоб ну, до цього повернулося, бачите, досить відомі обличчя, так, і політичні ми бачимо, бачимо і екс-президента Віктора Януковича, ми бачимо, так, самого Новинського, є певний потерпілий, так, у нас Я бачу, що обличчя відомі, і зверніть увагу, що раніше такі обличчя, і така інфографіка, і такі картинки генеральної прокуратури не надавалося. Це означає, що новий очільник Генеральної прокуратури і команда, вона розуміє, що частина інформаційна складова, вона є дуже важлива для характеристики певної діяльності. Але нас результат не цей має цікавити. Нас має цікавити результат доведення кримінальної справи до кінця, абсолютно переконливі аргументи на засіданні комітетів, в тому числі, для того, щоб не було таких ситуацій, як ми зараз сьогодні бачили, що хтось там переконав когось, хтось когось не переконав в тих аргументах щодо навіть зняття недоторканності. І фахова робота. Цього поки що ми не бачимо, але очікуємо, але не бачимо. Тому, коли ви показуєте ці картинки, коли ви показуєте ці всі подання, я ще раз хочу сказати, є зміни до Конституції, які потребують голосування 300 голосів, остаточне фінальне голосування по зняття недоторканності. Чому вони не вносяться? Перше питання. Ми голосували за, я особисто голосував за і буду голосувати за зняття недоторканності. Тоді би пан Новинський, ніхто би не обговорював дуже гучно це питання. Генеральна прокуратура при відсутності мандату, при відсутності цих значить, недоторканності, які дає мандат, спокійно би з ним розмовляла, як з будь-яким громадянином України в процесі розслідування кримінальної справи. Це перше. Друге. Коли ви говорите про там політичні якісь заангажованості, ще якісь, слухайте, жодної нормальної справи ні по вишкам Бойка, ні по тих злочинцям, які розкрали пів країни, які сьогодні сидять в опоблоці, ніхто нічого не веде. Ні по Укртелекому, які за безцінь продали, украли купу грошей державного бюджету. Ми ще в свого часу, коли минулої каденції я був в комітеті запобігання протидії корупції, ми ці всі факти спрямовували до тої ще Генеральної прокуратури. Нам присилали відповідь, що все добре. Потім ми до нової Генеральної прокуратури спрямовували ці всі факти, коли представник Свободи там очолював цю Генеральну прокуратуру. Також ноль реакцій. Потім Ярема з'явився, потім Шокін з'явився, тепер Луценко з'явився. Чому ці всі питання взагалі навіть не розслідуються? Які абсолютно... А ви кому задаєте зараз це питання? Я задаю це питання риторичне, тому що ви мене питаєте, що в цьому процесі більше? Піару чи політичної складової? Я говорю про те, що сьогодні з опозиційного блоку так само і це про це говорять, скажімо, депутати з інших фракцій. Я хочу пояснити, що реально відбувається. Реально відбувається те, що ОПО-блок підголосовує, коли треба президенту, під НКРЕКП законопроектами абсолютно олігархічними, під монополізацію і формуванням судової влади, те, коли їм не вистачає голосів. Тому, звичайно, в них існує. Я з колегою погоджуюсь меморандум там чи якийсь договір про не напад, про те, що нікого вони там не чіпають. Можливо, вони там ще грошима діляться награбованими з раніше. От тому ми маємо такі якісь напівфейкові справи, багато шуму і мало результату, в тому числі і по Новинському. Ну давайте зараз послухаємо власне позицію очільника Генеральної прокуратури України Юрія Луценка. Ось з приводу цієї справи, який головним фігурантом є депутат від опозиційного блоку Вадим Новинський. Через два дні після присяги народного депутата України пана Новинським він був визначений Януковичем відповідальним за діяльність Української Православної Церкви. При цьому роль Новинського полягала у доведенні до кінця задуманого злочинного плану Януковича щодо усунення з посади митрополита Київського та всієї України Володимира з метою обрання на цю посаду Поканича, який би забезпечив позитивний результат для Януковича для впливу на майбутніх виборців. Досудовим слідством встановлено, що починаючи з вересня по грудень 2013 року, Новинський, маючи на меті виконати це завдання Януковича щодо здійснення будь-якими засобами тиску на митрополита Київської всієї України Володимира Сфадана, з метою відходу останнього на спокій та обрання на його посаду Поканича, а також виконуючи незаконне доручення Януковича, яке він поклав на нього відповідальність за подальше незаконне утримання Дербинка,
надавав у телефонному режимі неодноразові вказівки Каяку щодо можливості переміщення чи заборони цього переміщення драбинка із території комплексу «Банний двір Вишгород» для здійснення драбинком богослужіння чи фактично обмежував його права і свободи. Таким чином, народний депутат Новинський Вадим Владиславович своїми умисними діями, що виразилось у пособництві Януковичу, Захарченку, Каяку, Шмачку та Рішевичу, незаконному позбавленні волі, за попередньою змовою групи осіб, вчинив кримінальне правопорушення, передбачене частиною 5 статті 27, частиною 2 статті 146 Кримінального кодексу України. Пане Семене, хочу вас запитати, як ви все-таки вважаєте, а на сьогоднішній день оця справа, саме за цими статтями, там ще була стаття 365 від Юрія Луценко, яку він озвучив, ця справа розпадеться? Я коротко зараз. Думаю, да. Розпадеться. Да. Ви, повертаючись до того, що ви говорили, що можна було піти іншим шляхом, якщо б, власне, була політична воля, скажімо так, вирішити питання по Новинському, то було б все-таки інші звинувачення, правда? Так. Які це могли ще раз, бо ви так дуже швидко почали про це говорити, ви перше, ви назвали, що це могло бути звинувачення в державній зраді, так? Ну, однозначно, тому що практично вся верхушка тогдашньої партії регіонів так чи інакше участвувала в розвалі армії, в розвалі країни, в розвалі спецслужб і співпраці через Януковича, допомагає йому з Російською Федерацією. До этого достаточно доказательств, которые даже просто вот, обычные люди после публикации, после анализа тех или иных обстоятельств высказывают. Второе – расхищение. Либо это незаконное обогащение, статья через НАБУ, либо это непосредственно хищение. Потому что практически любого человека во власти тогда и сейчас, в принципе, очень многих, бери, начинай мониторить, откуда у него наличные драгоценности, вылезает сразу целый шлейф. Дальше, я думаю, что по его специфической деятельности, возможно, есть и эти преступления, которые ему инкриминируют. Однако, почему Новинский не сбежал из страны? Очевидно, он выбрал тактику защиты. Первое, или Верховной Раде не наберется голосов, или начнутся сейчас манифестации верующих Московского Патриархата, и на них власть может списать свою неудачу. Смотрите, мы работали. Но для того, чтобы не расколоть страну, чтобы план «Шатун» не сработал, мы вынуждены сейчас временно от него отстать. Но мы победим. Это как Россия развалится, они периодически рассказывают. Примерно так. Пане Ірію, а на вашу думку, ось такі невдачі в розслідуваннях, ми не бачимо досі. Є гучні затримання, гучні заяви, але немає гучних вироків. Чому так відбувається? Не хочуть, немає достатньо доказів чи просто немає бажання? Перше, немає бажання, немає політичної волі. Друге, можливо, ще й не фаховість присутня. Можливо, третє, я з колегою поки що не погоджуюсь, що він поки що залишився, він може поїхати в будь-який момент часу, тому що не після рішення комітету він втрачає недоторканність, а тільки після голосування у залі Верховної Ради, і для цього у нього буде неймовірна кількість часу, щоб це зробити, якщо він відчує, що це може статися. Можливо. От. Я це не виключаю. І найголовніше, що ми, коли дивимось, як розслідуються справи, для нас очевидні, не оці, не та, яку зараз ми заслуховували на комітеті, а очевидні. Справи пов'язані з Майданом. Ми на нашому комітеті запобігання протидії корупції розслідували. То ми бачимо, що нічого фактично такого до кінця не доведено. Мало того, ми бачимо, що Беркут, який стріляв по журналістах, Беркут, який стріляв по наших активістах, до цього часу працює в оновленому Беркуті. В оновленому, задумайтесь. І це ті фігуранти, які проходять по кримінальних справах. Причому вони працюють не на звичайних посадах, а на підвищених посадах, на посадах командирів підрозділів. І коли ми задаємо запитання Генеральній прокуратурі і поліції, як це взагалі може трапитись? Знаєте, яку сьогодні ми відповідь отримали офіційно від представника заступника поліції? Про те, що виявляється, минув 6-місячний термін по дисциплінарному статуту поліції, і не можна їх притягнути до відповідальності. Ви уявляєте, який це абсурд? Ви уявляєте, що може, як це взагалі можна уявити, що через 2 роки після розстрілу наших активістів на Майдані Беркут, який стріляв, який все зафіксовано, який є фігурантами кримінальної справи, продовжує працювати в міліції, і вони пояснюють, що вони їх не відсторонюють, вони пояснюють, що вони їх не звільняють тільки тому, це нова влада, це міністр Аваков в тому числі, пояснюють, це генеральний прокурор, один, другий, третій, четвертий. Вони пояснюють, що минув термін 6-місячний, коли можна до адміністративної відповідальності цю особу притягнути. Тому коли ви говорите про... Теми, я не відходжу від теми, я говорю про те, що це дії Генеральної прокуратури в всіх їх проявах. І тому, коли ви питаєте у мене, чи є бажання, чи нема бажання, немає політичної волі це робити. От. І
тільки це є. Ще треба говорити з юридичної точки зору. Чи є все-таки справа буде і будуть свідки, будуть докази? Тому дуже важливо, щоб ми компетентно про це говорили. Це питання фаховості. Ми з вами не знаємо справи, ми його не вивчали. Ми просто бачимо тільки те, що публічно звучить. Зараз, щоб так не звучало, нібито я ставлю не знак питання, а знак оклику, але хочу вас все-таки запитати. Чи не вбачаєте ви, що є певні домовленості на сьогоднішній день, зокрема, з опозиційним блоком? А, вибачте, пан Новинський є не останньою фігурою в опозиційному блоці, що є домовленості нинішньої влади з опозиційним блоком, що от ми показово сьогодні говоримо про цю справу, але фактично розуміємо, що вона розпадеться на шмиття. Я не исключаю, что подобные договоренности существуют, и что они существовали в том числе с тем депутатом Онищенко с «Воли народа», которого мы неоднократно встречали у президента Украины. Просто Онищенко, против него дело возбуждало НАБУ, которое не находится в системе Генпрокуратуры. А это дело выгодное для обеих сторон. Смотрите, Луценко показывает, и власть показывает, что оно борется с преступностью. Многие люди второй сюжет не посмотрят. Вот привлекают, значит, что-то делают. Новинский и ОПБ-блок получают шанс поднять на свою защиту верующих, своих сторонников. Они же анонсировали протесты. И это тоже ему лавры страдальца. Они же там обманут, расскажут людям. Тоже подходят. В проигрыше только обычные граждане, которые хотят справедливости. И чем больше эта справедливость, чем дальше она будет от них, тем больше шансов, что будет не план Шатун, а план секир-башка. Потому что, вы помните, все революции, они начинаются с того, что первое время чумы, что людей не слышат. Поэтому мы сейчас, как бы ни хотелось самим выйти и взять в руки дубину, пытаемся найти хоть какой-то легитимный способ решения. Пока надежда на НАБУ. Надеюсь, что оно раскачается и пойдут реальные приговоры. Вот завтра дело Кулика. Это военный прокурор. Это первое дело по незаконному обогащению будет в суде. Мы тоже там будем. Пане Юрію. Прошу. Ні, Юр, прошу. Просто цікаво розібратися, тому що багато все-таки таких невідомих у всіх питаннях. При тому, що дійсно підтримуємо, що всі справи мають розглядатися, виносити рішення, і особливо, якщо ці люди, представники опозиційного блоку, зокрема, несуть відповідальність за те, що нині відбувається в країні. Тому прошу, Юр. На вашу думку, є якийсь, знаєте, ось певний рубікон у цих резонансних справах, коли стане зрозуміло, що чинний генпрокурор і чинна генеральна прокуратура, чинне керівництво цього відомства, як ви кажете, є нефаховими представниками? Такими умовними рубіконами є приблизно термін 9 місяців рік. Якщо так ми говоримо по тому, що відбувалося до цього часу. Але ці терміни, як правило, скорочуються. Тобто не було сенсу вимагати якогось звіту у генерального прокурора через 2 місяці, через 3 місяці, через 4 місяці. Але я вважаю, що вже є сенс вимагати від нього звіту. І мало того, ми звернулися і рекомендуємо від імені комітету, щоб Верховна Рада заслухала звіт генерального прокурора по розслідуванню справ Майдану, по розслідуванню всіх тих злочинних резонансних, які були. І після цього треба ухвалювати рішення, чи приймати для себе позицію, що ми робимо з генеральним прокурором. Тобто, це та людина, яка дійсно почала щось реально робити, з точки зору піару, з точки зору уміння подати інформацію, зробити цю інтригу. Це виглядає поки що непогано. Але з точки зору результату, для нас результат є, справи передані в суд. І вироки по цих справах. Оце є результат. Все інше – це не результат. Тому, якщо таких результатів немає, або ми бачимо, що спеціально справи розвалюються, передаються з одного підрозділу, другий підрозділ, або ще якісь відбуваються маніпуляції, але час затягується, то це і буде тим умовним рубіконом оцінки діяльності того чи іншого генерального прокурора. Тому я думаю, що зараз ці терміни ще скорочується насправді, тому що вже терпець у людей вривається. Розумію, що при тому, що влада взагалі себе веде дуже нахабно тим, що вона спекулює війною, спекулює терористичними актами, спекулює ще якимись речами, грабує реально людей, нічого не робить з точки зору реформ, тисне на людей і грошима, і економічно, мається на увазі, відбирає в них гроші, і економічно, і права ніякі не захищає їхні, по суті, і ніяких змін немає ні в судовій системі, ні в правоохоронній, то, звичайно, це очікування людей
людей скорочується і терпець виривається. Тому я не знаю, скільки часу треба буде новому генеральному прокурору, щоб продемонструвати, що він дійсно на своєму місці. Але я переконаний, що зараз, після звіту у Верховній Раді, це питання дуже швидко пришвидшиться з точки зору оцінки його взагалі ефективності. Знаєте, щодо фаховості, прокурору. Якщо можна сказати, якості доказової бази в цій справі, заявляв і сам фігурант ось цієї справи Вадим Новинський. Ну він сказав, що власне ця доказова база вона ну не спроможна довести будь-яку його провину. Йому слово. Уголовне діло, возбужденное против меня, я считаю политически мотивированным, полностью сфабрикованным и основан на лжесвидетельствах двух лжесвидетелей. Остальные говорят только с их слов. Целью этого дела является политическое преследование партии «Оппозиционный блок», членом которой я являюсь, и депутатом фракции «Оппозиционного блока» я являюсь. Вот это единственная цель – политическое преследование и давление на оппозицию. Мы говорим правду о событиях в стране, мы говорим правду об этой обанкротившейся власти, и за это нас преследуют. Что касается сути, секундочку, дайте закончу. Сейчас, одну секундочку. Что касается сути, Павел Васильевич, что касается сути представленного сейчас генеральным прокурором представления. Это не что иное, как скомпилированный набор политических деклараций, и он может претендовать на лавры Дарьи Донцовой, как такой детектив политический. В нем нет никаких доказательств, никакого обоснования моей вины. Изобилуют юридическими ошибками, юридическими ляпами и полностью юридически ничтожен. Вони здається, що подібні ну справи, подібні заяви. Ми пам'ятаємо багато гучних затримань на засіданні кабінету міністрів і судів хабарників, які вже потім так по факту залишалися поза межами нашої країни. Насправді їм тільки рейтинг цим піднімають, якщо так, чесно. Я вас хочу запитати. Вам не здається, що ця подібна політика правоохоронних органів, так заяви, гучні затримання, вона насправді не грає їм на руку, а вже починає шкодити. Так, мені я скажу більше, що такими діями сьогодні вони піднімають рейтинг тому самому опоблоку як ображеному. Такими нефаховими, непрофесійними діями, якщо навіть не можуть переконати депутатів, які входять в регламентний комітет, для яких практика розгляду таких питань є ну нормальною, тому що вони приймають аргументи, які надають прокурори. Також вони не можуть навіть їх переконати. Ну, як це називається? Це називається шоу навколо того, щоб створити образ ображеного, образ мученика, образ там переслідуємого і таким чином піднімати рейтинг. На фоні того, що саме влада робить людей зараз повністю зневіреними, дуже злими, тими, хто сьогодні шукає якийсь вихід ситуації. Тому в мене таке враження, що вони один одному підіграють. Пане Семен, на вашу думку, ось ну за великим рахунком пан Юрій описав певну схему. Тобто є Генеральна прокуратура, є заява очільника цього відомства з приводу беремо будь-якого депутата Верховної Ради. І автоматично, так, ось з такою, начебто, доказовою базою, там фігурують певні телефонні дзвінки, ось тоді ще керівнику столичного главку пані Коряку Валерію. Ось, хоча пан Новинський каже, що це не є. Ну, могли телефонувати будь-кому і будь-скільки разів. Дайте мені докази, а не ось ці картинки. Ось таким чином можна зробити піар будь-якому народному депутату, будь-якому політику. Смотрите. Первое. Уже было дело Медяника, где вынужден был заявить, ну это бывший луганский депутат, которого громко арестовали вместе с Ефремовым, и там дальше вынужден был Луценко заявить, что ну нет доказательств. Они играют в партнерскую игру. Он поднимает рейтинг Новинскому и пиарится сам. То, что будет дальше, они не думают. Мне, честно говоря, все равно, вредит это им или нет. Единственное, почему я буду сожалеть, если их там просто разорвут на клочки на площадях, это то, что, к сожалению, масса людей обманутых будет втянута в защиту, потому что они под присягой люди, вот Нацгвардия, которая здесь стоит, они вредят стране, самое главное. Потому что они фактически взяли чайник, заткнули носик и начинают нагревать воду. Вот это отсутствие доступа к справедливости, отсутствие реальных реформ, рано или поздно этот чайник разнесет на клочки. И тут не нужно никакой Российской Федерации. Поэтому, когда выходили люди на протест вчера, неважно, проплачено, не проплачено, никто не знал. Вы посмотрели бы на обстановку, которая царила Верховной Радой. Нервные, дерганные, периодически бегают смотреть в окно
І получилось так, що тільки дві фракції... Це реально так вчора було? Да. Ви теж помітили це, що люди реально... Звичайно, депутати вчора переживали, це є певний страх влади перед людьми. Вони ховаються за якісь там грати, за якісь... Це робили тільки депутати з провладних фракцій, чи всі так відчували? Я думаю, робили ті, кому є за що хвилюватися. Ті, кому нема за що хвилюватися, вони спокійно себе почували. Утром тільки дві фракції записались на виступлення. Парубій навіть удивився, що ніхто не хотів виступати. Видно, что руки дергались, глаза бегали. И вынуждены даже объявить перерыв. Понятно, там из-за вот этого инцидента с Шухевичем. Но видно было, что не в своей тарелке. Практически две трети бегали отмечаться к окну. Они боялись не бабушек, не этих колонн, которые выводили там регионалы. Один клан против другого. Они боялись вот этих людей. Они боялись видения Майдана. Просто люди сейчас более грамотные, они более ответственные. Они не хотят взрывать страну. Поэтому у них еще есть надежда на то, что вдруг Луценко все-таки кого-то подсадят, вдруг Набу начнет работать. Но если эти надежды исчезнут, никакой страх перед российскими дивизиями украинцев не остановит. Потому что наши люди всегда любили свободу. Они надеются, что власть надеется, что люди устанут, что они похоронятся в этом информационном шуме. Я думаю, что это будет не так. Поэтому я надеюсь, что во власти остались здравомыслящие люди. Дайте людям справедливость, дайте людям законность, потому что иначе вы вредите не себе, а стране. Но вы полностью правы. Время уже исчерпывается. А скажите, пожалуйста, на вашу думку, пане Юрію, пане Семене, а вот эти підвищені протестные настрої, протестный градус, а кому вигідні вони зараз в Україні? От саме в Україні. Знаєте, тут не питання. Є такі люди, є такі політсили, є такі органи, державні інституції, яким вигідно тримати ось людей в такій напруженій за великим рахунком обстановці. Знаєте, це не питання, кому це вигідно. Це питання в тому, що вони втратили адекватне відчуття реальності, що реально в країні відбувається. І коли їм говорили, припиніть грабувати людей, ну давайте якось робіть це прозоро, зрозуміло, встановлюйте тарифи, обґрунтовуйте, показуйте, що ніхто на цьому не грабує і не заробляє. Почекайте. Я хочу додати, цей чайник, про який сказав пан Семен, закриває чому. Зараз і про чайник розкажу. То хто це робить? Навіщо? Я зараз і про чайник розкажу. І вони, можливо, навіть не усвідомлюють, як вони його закривають і чим вони його закривають. Вони ж не вороги собі. Так от, власне, коли люди потрапляють на певні посади і починають займатися якимись неправильними справами, то їм здається, що влада, яка у них є сьогодні, вони цими інструментами зможуть скористатися і подавити будь-які незадоволення, чи щось зробити інше. І вони втрачають ту межу вже незворотню, яку відчуття реальності про те, що я говорю. Коли сьогодні говорять про цей чайник, то крім того, що у людей забирають гроші, у людей забирають майбутнє, у людей забирають відчуття справедливості, у людей забирають відчуття того, що вони можуть мати перспективу для своєї сім'ї, для своїх дітей. Крім цього, їх ще зараз лякають терористичними актами. Їх ще зараз лякають тим, що якщо вони будуть прояв свій громадянський висловлювати, то це будуть терористичні акти, щоб вони нікуди не їхали. І це мені нагадує дуже ситуацію, коли була з Януковичем. Але тоді людей лякали тим, що у Януковича потужна влада, репресивна машина, що будуть їх переслідувати і таке інше. І ці сьогодні думають, ну і тільки при владі, я маю на увазі і президент, і маю на увазі і влада, ті, які сьогодні МВС сидять і все це моделюють. Продумують різні історії, лякаючи людей тим, що не приходіть, тому що можуть терористи нас тут зривати гранатами і все інше. І ця пружина ще сильніше стискається. І цей чайник, про який пан Семен говорить, пробку затикають таким чином, думаючи, що вони це утримують. Але якщо вони не будуть дивитися в корінь, якщо вони не скажуть все, досить, починаємо по-іншому ставитись до людей, починаємо робити якісь практичні кроки для того, щоб це не створювати. От зверніть увагу, тільки піднялися селяни для того, щоб мораторій, хоча це питання було політичне, всі мовчали. Піднялися, вони на випередження побігли закон реєструвати і голосувати. Тільки вчора піднялися питання по ошуканих вкладниках і по тому, що Гонтарєва робила. Зразу всі побігли швидко це реєструвати і спускати цю пору. Та вони просто страшенно людей бояться. Так не треба їх боятися людей, треба не створювати таких умов і не питати, кому це потім вигідно. Але сьогодні захланність і жадність перевищує будь-які відчуття здорового глузду. І те, що сьогодні займається, називається просто тотальне обкрадання громадян України, тим, хто пане сьогодні прибуває. Одним словом, об'ясню, гординя. Тобто, дуже багато людей з своїм умственним способностям, які у власті, не відповідають визовам времени. Это не какие-то гении, воры, которые, знаете, как Фантомас в известном фильме. Им кажется все время, что у них получится. Им кажется, что люди – это быдло.
Помните первое выступление Януковича в Ростове? Я, честно, удивился в 14-м. Не думал, что он такой, ну, вот такой. Там вот. Дэвин ручечку звонил? Да. Страусы и все дела. Mm-hmm. Очень многие власти, вот, к сожалению, они не способны даже понять, что, к чему идет ситуация. Поэтому ответ на ваш вопрос, к сожалению, многие из них не понимают. Кому это выгодно? Вот вчерашние протесты, возможно, кстати, я сегодня думал, выгодны самой власти. Потому что вот что они добиваются? Они хотят поставить знак равенства между теми, кто вышел на Майдан, и проплаченными. Кого-то они напугали планом Шатун. А кого-то, военных прежде всего, они говорят, смотрите, только бабушки, студенты, какие-то бомжи идут туда за деньги, не выходите. Сотрудничество с ОПОБЛОКом, БПП, для меня, кстати, исключает, что ОПОБЛОК атаковал БПП с помощью там, бабушек. Я думаю, что это договоренность. На самом деле они боятся вот этой небольшой прослойки людей, которая сделала Майдан, которая пошла умирать за Украину. Это очень ответственные люди. Они не хотят, чтобы, знаете, трупы плыли по Днепру, они не хотят кровопролития, они терпят. Но затикає цей чайник, це терпіння закінчується. Повертаючись до нашої теми, а чи спроможна буде Верховна Рада зняти недоторканність з народного депутата Вадима Новинського? Позицію фракції «Батьківщини» в Верховній Раді озвучила очільниця цієї політсили в парламенті Юлія Тимошенко. «Батьківщина розглянула всі документи, ми будемо голосувати за зняття недоторканності. Ми взагалі вважаємо, що треба вже давно було би, маючи абсолютну більшість Народному фронту і блоку Петра Порошенка, вже давно зняти недоторканність із президента, із суддів, із народних депутатів. Те, що це не відбувається, говорить тільки про вибірковий процес і про те, що застосовуються сьогодні силові структури для того, щоб розправлятися з окремими людьми. Вони не хочуть, щоб депутати всі стали недоторканними. Наша фракція готова проголосувати як за зняття недоторканності з усіх депутатів, так і за зняття недоторканності з кожного окремого депутата, для того, щоб він мав можливість відповідати перед законом. «Батьківщина» готова зняти взагалі недоторканність з усіх депутатів. «Самопоміч», наскільки я пам'ятаю, теж готова. «Народний фронт» теж, здається мені, навіть передвиборні програми. Всі готові. Так, можливо, найближчим часом... Значить, є 300? Чекайте, можливо, найближчим часом... Так, запропонуйте, можливо, вносьте законопроект. Так, я пропоную при кожній нагоді. І зараз пропоную, звертаючись до президента. Дивіться, пане президент, внесіть, будь ласка, закон. Зміни до Конституції, до другого читання, в парламент, щоб ми розглянули і проголосували. Я особисто буду голосувати за. Політична сила Петра Порошенка також має голосувати за. Народний фронт, як ви кажете, також. Самопоміч також. Батьківщина також. Тобто 300 голосів назбирається. Тому давайте вносимо і дивимось, хто як реально голосує. А після цього люди дадуть відповідь на питання, хто бреше. Угу. Але я вам скажу, вносить, що влада постійно бреше, коли? Тому вони цього коли бояться вносите? Вносити. Коли вносите? Та не я маю вносити, а вносить президент, тому що це зміни до Конституції. Ви зможете ініціювати, не можемо. Ні, секундочку, це дуже важливий момент. Це дуже важливий момент. Не може ніякий народний депутат ініціювати зміни до Конституції. Треба 150 підписів народних депутатів, або президент. Але якщо закон вже розглянутий в першому читанні, і цей законопроект президента, то не треба нічого збирати. Сам президент має внести. Ви не можете включатися в процес другого читання, коли вже законопроект проголосований в першому читанні. І це повністю залежить від президента. Пане Юрію, вийдіть на трибуну і скажіть. Я це кажу і на трибуні, я це кажу і на брифінгу, я це кажу і в ефірі. І звертаюся до пана президента. Юлія Тимошенко, будь ласка. В 2014 году, коли ще дуже багато, в частності я, були дуже неопитними депутатами, внесла законопроект про імпічмент президента. Після того, коли вона його внесла, ніхто не може подати альтернативний законопроект, тому що пройшло це 14 днів. І от уже 2 роки этот импичмент не выносится. Вот эти вчера истории с Шухевичем, что якобы Тимошенко отправил Шухевича. Ну, слушайте, ну это все сказки Венского леса и Белого бычка. Никто ничего не снимет, потому что они прекрасно понимают, что завтра они могут поменяться с ОПОБЛОКами местами. И им самим будет нужна эта неприкосновенность. Поэтому брехня это будет продолжаться. А при желании оно вносится на раз. Вчера президент по банку Михайловский как неотложно это внес. Носить законопроекты прежде всего может либо президент в данном случае, либо, если в других случаях, те, у кого руководство парламента. Поруби – это Народный фронт. Это коалиция с блоком Петра Порошенко. Вот. Пане Семене, а самопоміч підтримує зняття депутатської недоторканності з народного депутата Вадима Новинського? Я от вам вангую. Значить, Рада проголосує за зняття з нього, за привлечення його до відповідальності, але не дасть розрішення на його арест.
Не дасть. Не дасть. Увірте. Я особисто буду голосувати. І за зняття недоторканності, і за арешт, і за знає, як всі інші ідуть договоренності між властю і коаліцією, я дуже удивлюсь, якщо я ошибусь. Скоріше всього, не хватить. Тобто ця історія може повторитися, коли регламентний комітет може видати рекомендацію, розглядати кожне з цих питань окремо. Окремо, звісно. Зняття, притягнення до відповідальності і навіть чи арешт. Давайте не плутати. Насправді це вимога закону і це треба розглядати окремо. Єдине питання, що буде, по яке буде подання. Генеральна прокуратура має подати по цих всіх трьох пунктах окремі три подання. І насправді, для того, щоб потім це не було оскаржено ні в Європейському суді, ні в іншому суді, мають бути голосуватися три окремі подання. І ці три подання я особисто буду підтримувати за. Я расскажу, как это будет. Помните, судьи пытались уволить, когда все время часть блока Петра Порошенко, это вот блок Кличка, не голосовал. Вот не хватало все время голосов. И долбали, долбали, все равно часть судей так и не отдали. Я буду голосовать и в первом, и во втором случае за, но не хватит голосов на арест, увидите сами. Тобто зняття недоторканності буде? Ні, включення к ответственности, пожалуйста. Он буде ходить місяця 3-4 туди, потім людей, внимание, полетіла птичка, люди, хто там в Непал полетить, или какой-то взрыв буде, отвлекутся, в это время они скажут, чёрт, не хватило доказательств. Ну вот есть ещё депутат, о, Добкін, нашли, чем он занимался за колонной, давайте-ка расследуем. Але ви знаєте, я вважаю, що було б прекрасно, якщо б люди так от організувалися і вийшли під стіни Верховної Ради, щоб вимагати від усіх депутатів голосувати за зняття недоторканності з усіх депутатів. Це було б ідеальна ситуація, тому що ми бачили, який був страх навіть, можливо, там частини проплачених людей, які приїжджали. Але якщо б щиро люди вийшли під стіни Верховної Ради і вимагали зняття депутатської недоторканності і голосування за Конституцію за друге читання, я вважаю, що це було б, напевно, третій потужний крок після Революції Гідності. Першим, я вважаю, це був закон про люстрацію, який на тисячу чиновників Януковича на 10 років дав заборону. Другий – це електронне декларування. А це був би третій потужний крок, який би дійсно обличчя країни реально почав змінювати. От тому думаю, що це важливо було би саме так зробити. Готовь відкрити двері знутрі. Уже были прецеденты такие, пожалуйста. Я уверен, что люди очень толерантно просят депутатов. Хотя это не самая большая проблема. Вот у нас президент, например, не задекларировал виллу в Испании через предприятие, а НАБУ не может расследовать, у него своя там неприкосновенность, не его последственность и так далее. Поэтому сейчас, когда кричат, ни в коем случае нельзя там свергать президента, ждите результатов выборов, хочется ответить. Во всех странах существует нормальная процедура импичмента, если народ не удовлетворен. У нас это заблокировано, на жаль. Ну давайте далі про те, чим закінчилося сьогоднішнє засідання регламентного комітету Верховної Ради у викладі заступника цього комітету Павла Пинзеника, а також генерального прокурора України Юрія Луценка. Комітет вирішив перше звернутися до генерального прокурора України Луценка Юрія Віталійовича щодо надання додаткових матеріалів та пояснень на вимоги, висловлені народними депутатами України, членами комітету під час обговорення подання про надання згоди на притягнення до кримінальної відповідальності народного депутата України Новинського Вадима Владиславовича, підтриманого та внесеного до Верховної Ради України генеральним прокурором Луценком ЮВ від 3 листопада 2016 року з метою підготовки висновку комітету щодо достатності, законності, обґрунтованості подання, законності одержаних доказів, зазначених у цьому поданні. 2. Продовжити термін розгляду подання про надання згоди на притягнення до кримінальної відповідальності народного депутата України Новинського Вадима Владиславовича до надання письмової відповіді генеральним прокурором України. Перелік таких питань до Генеральної прокуратури і додаткових матеріалів, які ми просили би надати комітету, ми сформулюємо за даними стенограми, після того, як вона буде розшифрована, і ближчим часом надішлемо до Генеральної прокуратури. Будемо сподіватися на оперативну відповідь. Ми говоримо про завтра, направити питання. Безумовно. Будемо сподіватися на оперативну відповідь, яка дозволить нам ближчим часом призначити нове засідання, на якому продовжити розгляд подання. Кримінально-процесуальний кодекс забороняє мені розкривати таємницю досудового слідства. Комітет, вимагаючи порушити цю вимогу, обумовлює саме цим прийняття рішення по суті. Тобто вони не хочуть приймати рішення по суті, так само, як це було у справі Клюєва. І придумують причини, як перекласти цю проблему на інший орган, щоб самому не приймати рішення. От все. Що сказати, будь ласка, пане? Слухайте, це повна профанація. Знаєте, є більшість, яка складається із ГПП і Народного фронту. І в регламентному комітеті у них є насправді більшість. І вони самі себе критикують. Спочатку за нефаховість того, що вони подали один одного, а потім за те, що ті блокують це рішення. Але ви послухайте, що вони говорять. Що Генеральна прокуратура дала подання на притягнення до кримінальної відповідальності.
не на затримання і на арешт. Тому що є три опції. Перша – це притягнення, друга – це затримання і третя – арешт. Третя – арешт. У мене питання, чому Генеральна прокуратура не подає всі три можливості, які передбачені Конституцією? Це перше питання. Друге питання. Чому Генеральна прокуратура так нефахово аргументує свою позицію? І найголовніше, чому в профільному комітеті, де більшість є, по суті, представників двох фракцій, які сьогодні входять в коаліцію, не підтримує свого ж Генерального прокурора? Це означає, що це гра. Це означає, що це перекладання з одної хворої голови на іншу. Але це є вирок саме цій Генеральній прокуратурі і ті діяльності, які вона зараз займається. От на прикладі конкретної справи. Пане Семене, прошу. Це тільки що бачили люди реальну операцію, спецоперацію, яка відбувається в Україні, і називається вона «Брехун». От тільки що це бачили. От два, знаєте, тут одна кукла, вторая кукла, вони друга б'ють. Но, правда, народ на это уже не реагирует, потому что люди уже устали. Поэтому, мне честно скажу, за своих коллег очень стыдно. Ну, це рішення регламентного комітету, так? Що дійсно, ми зараз чули пана Пензеника, який сказав, ми почекаємо від Генеральної прокуратури певні запити зробимо, щоб було надано докази, доказову базу певну. Єдине, що тут Генеральний прокурор каже, що взагалі не може видавати певні факти, напевно, які є важливими для комітету. Тут комітет, в принципі, правомірно діє, правильно? З точки зору закону. Він хоче побачити певні дані для того, щоб вирішити це питання. Знаєте, ніде в жодному законі не прописано та межа, скільки треба дати і скільки достатньо, щоб вже прийняти рішення. Цієї межі ніде чітко не сформульовано. Тому фаховість прокуратури полягає в тому, щоб надати такі аргументи, такі докази, щоб з одного боку убезпечити себе від надмірного розкриття фактів, які стосуються важливої частини кримінальної справи, з одного боку, а з іншого боку переконати членів комітету. Мало того, я ще хочу вам сказати, що сьогодні кожен народний депутат має доступ до державної таємниці. І немає ніяких проблем провести закрите засідання комітету з підпискою про про доступ до державної таємниці і додати додаткові аргументи, щоб переконати депутатів в тому, що це має місце. От. Тому, чому це не робиться, також питання. От. Але ми бачимо, що це якась певна гра. От. І ця гра, от вона буде мати кілька серій, я так розумію. Для чого це використовується? Щоб тримати на гачку, чи навпаки тиснути на опоблок, чи щось з них вимагати, чи гроші, чи якісь політичні поступки, чи якісь голосування. Це ми зараз побачимо ближчим часом. Следователь имеет право вынести постановление и предоставить ту информацию, которую он сочтет за потребную. Це по-перше. По-друге, уже был пример, когда дело не передано в суд, это дело по расследованию Иловайска. Вместо того, чтобы открыто передать его в суд, генпрокурор предложил всем депутатам с ним ознакомиться. И, кстати, там все выводы, на самом деле, кто виноват, есть. Просто у нас почему-то мало депутатов туда ходит. Здесь то же самое. Поэтому никто ж не говорит о том, что вот эти две матрешки и третий ОПБ-блок, которые между собой там дерутся, на самом деле дружат, что они дружат по любви. Они, понятно, что-то у друга выторговывают. Это специфика отношений. То есть какие-то там деньги, еще что-то. Откуда, по-вашему, берется у следователей, прокуроров все эти X5 BMW, которые мамы дарят, все эти особняки? Вон, военный прокурор Кулик завтра там, по-моему, 4 или 5 квартир, которые он приобрел в 2015 году, когда люди боролись. Поэтому это просто шоу. Скажіть, співпрацюючи, на вашу думку, ось з опозиційним блоком, там, та владна фракція, зокрема, блок Петра Порошенка, так? Ну, ось якщо ви так кажете. А до чого вони готуються? В останні події вони свідчать про те, що в нас з'являються певні ситуативні союзи між політичними силами. Ось. І це наштовхує на думку, що дійсно ось така перманентна ідея дострокових виборів, вона не зникає з порядку денного українського політику. В 2014 году, когда пришла к власти фактически коалиция блок Петра Порошенко, Народный фронт, а скорее всего еще раньше, сразу после Майдана, когда взяли власть с помощью людей, уже предполагали опытные политики, которые у власти и в парламенте больше 10-15 роков, чем это все закончится, все их хозяйство. Они уже тогда знали, что через 2-3 года народ от них устанет. И власть перейдет к оппозиции. И лучше эту оппозицию заранее обговорить с ними все правила игры. Угу. Поэтому это традиция украинской политики, которую нужно ломать. Единственная проблема состоит в том, чтобы сломать это без крови. Пока еще надежда остается, ищем варианты. Надежда только сейчас на НАБУ пока. Пане, ну ви прекрасно пам'ятаєте, за яких обставин було обрано нашого президента, і ви прекрасно пам'ятаєте всякі різні документи, в тому числі на українській правді, опубліковані про перемовини там з Фірташем і з іншими представниками ОПОБЛОКу. Я думаю, що між ними існує домовленість певна. От, і мало того, величезна кількість регіоналів сьогодні знаходиться і у БПП, які стали народними депутатами, раніше були у партії регіонів і у фракції, і взагалі у партії. Тому це все якби закономірно з цієї точки
зору, що ніхто один одного не буде до кінця дотискати. Але найголовніше сьогодні для влади – це утриматись у владі. Тобто робити все, що завгодно, але тільки не йти на перевибори, тільки утриматись у владі, тому що це забезпечує сьогодні можливість незаконно збагачуватись, можливість контролювати і бути непокараним за якісь певні дії або бездіяльність, які вони сьогодні вчиняють. Тому це найголовніша їхня зараз мета. І в тому числі, можливо, демонструючи всякі оці піар-ходи, всякі оці бурхливу діяльність по затриманням, по кримінальних справах, це потрібно для того, щоб зменшувати, намагатись зменшувати певну незадоволення людей, яке і так дуже драматично росте. Ну, тобто, за великим рахунком, виходить, що і той варіант, якщо він каже про перевибори, співпраця можлива, і навіть якщо варіант утриматись при владі, то все рівно ця співпраця, ну, видається бажаною для певних політичних фракцій, партій, представлених у Верховній Раді України. Та, взагалі, на перевибори, вибачаюсь, по цьому старому закону, це немає ніякого. Це інша історія. Але цього тижня взагалі вже звинувачення були. Ті з тими співпрацюють, кожен співпрацює, головне, що працювала на Україну. Семен Семенченко, народний депутат, представляє «Самопоміч», Юрій Дерев'янко, позафракційний. З ними сьогодні завершуємо вечір на телеканалі ЗІК, на каналі головних розслідувань країни. Лейла Мамедова, Юрій Кулініч. До зустрічі завтра о цій же порі на цьому ж телеканалі. Гарного всім вечора.